Захоплених Росією українських моряків хочуть скерувати на психіатричну експертизу. Про це повідомив адвокат Микола Полозов у своєму Фейсбуці. За його словами, напередодні під час слідчих дій морякам Сергієві Цибізову, Романові Мокряку та Юрієві Без'язичному озвучили постанову про необхідність такої експертизи. Захист заявив, що третя Женевська конвенція про поводження з військовополоненими не передбачає жодних психіатричних експертиз.